вода била і голод бив. Угу. Я поїхала в Германію. У 42-му році була вода, так голод був, ми поїхали до Німеччини. А ви родились тут в Устю Зеленим в 1924 році? Так, 24-му. І ви жили тут в Устю Зеленим до війни? Да. І після війни, і постійно тут, постійно. Ви знаєте, пам'ятаєте то, що случилось тут? То ойчець мені мовив, то був Бріховська. От вона живе в Бріховській халупі. Ця жінка. І що случилось? Ну він поїхав чи де той Бріховський, де вмер? Та де вмер? І їм жінки відрубали ногу, голову синові і чоловіку. Хто? Німці? Бандити! Ага, бандити. Банди. Бандер. Бандера. Так. Бандера. О, так було. Я ойчет мовив. Я не била тут. І в котором году это було? Котором? Подивись, 1944-й, 3-й, бо не було, була в Німеччині, знаєте. Ну, я в 45-й. Ну, десь туди в ті роки, 44-й, 45-й. Бандера. Відрубали ногу голову синові і чули. О, так було. Я ойчет мовив.